Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Оголошено тендер на будівництво палацу спорту, котрий планують звести на вулиці Прибузькій в обласному центрі. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та землеустрою Хмельницької міськради Олександр Чорнієвич. Палац спорту буде розрахований на 3 тисячі місць та матиме 4 поверхи. Майбутній палац спорту складатиметься спортивного та фізкультурно-оздоровчого корпусів. Перший призначений для тренувань спортсменів вищої кваліфікації та проведення змагань, другий – для загальної фізичної підготовки та активного відпочинку. З державного бюджету на будівництво виділили 27 мільйонів гривень, решту дофінансують з місцевої казни. Фотовиставку в етностилі презентують в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Проект має назву «Нація», його керівник – Ксенія Малюкова. За її словами, учасниці фотопроекту, а це актриси театру, продемонструють старовинний одяг, а саме колекцію строїв кінця 19-го, початку 20-го століття. Фотовиставка відкриється 30 вересня о 16-й годині. Хмельницькі строї, всі, які є в колекції, вони всі будуть представлені тут. І це буде 16 окремих образів. Ми буквально 5 днів назад закінчили фотосесію, ми відзняли цей строй, це Новолушицький район. І цей строй буде представлений на фотосесії, це буде ізюмінка така цієї колекції. Актриси 4 поколінь. І це буде дуже цікаво, вони представлять строї, і всі будуть вдіти в різних строях. Чотири золота, срібло та бронзу здобули спортсмени області на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові, повідомляє заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. У змаганнях чоловіків Полмір Квіквінія у вазі 90 кілограмів став чемпіоном та був перший у вправі «Довгий цикл». Василь Михальчик у категорії 73 кілограми став бронзовим призером. В'ячеслав Рудніцький у вазі 78 кілограмів був шостий, але виконав на цих змаганнях норматив майстра спорту України. Оксана Стельмах в категорії 58 кілограмів посіла друге місце. В змаганнях ветеранів спорту Володимир Копочинський у вазі 95 кілограмів став чемпіоном в групі 65-69 років. Анатолій Антонюк серед 58-річних спортсменів в вазі 85 кілограмів також став чемпіоном України. Перше місце на чемпіонаті України в Миколаєві з кіокушінкай карате у відкритій ваговій категорії серед чоловіків та жінок посіла Альона Вересняк. Зараз на відео ви бачите її сутичку. Олександр Тимець на цих змаганнях став третім. Про це нам повідомив хмельницький тренер Іван Шимків. За його словами, Альона Вересняк продовжить змагатись на чемпіонаті Європи. Він відбудеться наприкінці листопада у Будапешті. Там змагатимуться за можливість потрапити до першої вісімки спортсменів, що виступатимуть на чемпіонаті світу у Японії наступного року. Альона Вересняк вп'яте стала абсолютною чемпіонкою України. Сьогодні моя колега Світлана Поробок зустрінеться з спортсменкою. Подробиці дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!